Тут, у монастирі, кояться справжні дива. Ігумен Гавриїл стверджує, все завдяки іконі Іверської Божої Матері, яка після довгих літ понівечення та реставрації повернулася нарешті в монастир. Тут чернець читає молитви над усіма, хто потребує зцілення тілесного і духовного. Коли людина просить Господа допомоги, то людина завжди допомагає, завжди Господь людині допомагає, просто в нього завжди треба вірити і завжди треба приймати все з любов'ю, не роптати на Господа. Однак і саме місце це особливе. В цьому немає жодних сумнівів. Уже сама історія з побудовою монастиря – легенда. Засноване було село в глибини віках, 1445 року. Люди були богобоязні в ті часи, страдали, молилися і просили, щоб Господь їм послав обітель. Тому що був старовинний храм колись в цьому селі, він був розрушений. Як? Розрушений природньою силою, він під землю пішов був. Просто провалився, і де-не-де, коли буває місце, чути на определенний праздник, на святу неділю і на Пасху, як чують люди, бувають інколи, чують колокольний дзвон на тому місці. Новий храм збудували на численні прохання вірян. І не лише храм, а цілий монастир. Це був великий та величний комплекс, від якого, на жаль, залишилося всього 3 будівлі. Решту в 20-ті роки минулого століття зруйнували. Знищили усі дані про ченців, котрі тут несли послух. Їхні могили, щоправда, залишилися на подвір'ї під квітником. Ігумен Гавриїл ні на що не нарікає, чернець звик сприймати кожне випробування в житті. Але шкодує, що час, волога і пліснява нищать те, що залишилося. Настоятель неодноразово прохав допомогти. Але гроші тут потрібні величезні, а будівельних матеріалів – сила селена. Коли ж хтось з глядачів має бажання допомогти відновити святиню, ігумен надає банківські реквізити.